На коронавірус захворіли ще двоє жителів Кіровоградщини. За минулу добу COVID-19 виявили у 20-річної дівчини з обласного центру та 37-річного чоловіка із Кропивницького району. Наразі в області лікуються 137 осіб. 100 тисяч гривень Новоправська об'єднана громада виділила зі свого бюджету на премії медикам. До кінця квітня доплати отримують 24 працівників Новоправської, Шарівської амбулаторії загальної практики сімейної медицини, фельдшерсько-акушерських пунктів у Гайовому та Пантазіївці. Це буде здійснюватися виплати санітаркам, медичним сестрам, фельдшерам і лікарям, також водіям, які забезпечують відповідну роботу. Всього це 24 чоловіка, в середньому від 2,5 до 5 тисяч гривень. Обіцяні доплати працівники швидкої на Кіровоградщині поки не отримали. Про це СІБІН повідомив головний лікар станції екстреної швидкої меддопомоги Олександр Ярошенко. Ще на початку квітня міністр охорони здоров'я Максим Степанов заявив про триразове збільшення окладу медикам швидкої, які контактують із хворими на COVID-19. Доплати б мали дати уже за березень, однак у постанові Кабміну сказано, додаткові гроші медикам виплатять лише за відпрацьований час, поки Кропивницька станція швидкої отримала 90% фінансування за квітень. По заробітній платі ми повинні обов'язково закритись, але ж, вибачте, цих 300% вони не враховані. Раз, і як будто би це має давати обласна влада чи місцеві органи самоврядування. Нині в області коронавірусом інфіковані двоє медиків екстреної меддопомоги. Як пояснив Олександр Ярошенко, аби їм нарахували доплати, необхідно довести, що ті захворіли на роботі. Вони кажуть, дайте нам, будь ласка, прізвище, де підтверджено лабораторно, що цей хворий захворів, тоді ми будемо платити. Ну це абсурд. Якщо ми поїхали, привезли хворого, скажімо так, він нам нічого не сказав. Там йому зробили ПЦР, воно позитивно. Якщо ми не будемо цікавитися, нам ніхто не заплатить. А якщо заплатять, то тільки за цей час, коли наша бригада була на тому виклику. Як працюють блокпости у Кропивницькому, нині перевірили журналісти СІБІН. Встановили пропускні пункти у рамках посилення заходів із боротьби з коронавірусом. В обласному центрі таких 6 на кожному в'їзді в місто. Там чергують поліцейські, надзвичайники і медики. Мають проводити температурний скринінг водіям авто і пасажирам. Про людей з підозрою вірусного захворювання повинні сповіщати лікарів. Позаду мене блокпост, що розташований по вулиці Холодноярська у Кропивницькому. Він має перевіряти температуру водіїв, які їдуть по Олександрівській трасі у бік міста. Але, як бачимо, ніхто цього не робить. Аналогічна ситуація і на інших пропускних пунктах. Там водіїв також пропускають без температурного скринінгу. За словами начальника управління з питань надзвичайних ситуацій Сергія Коваленка, наразі епідеміологічна ситуація з поширення коронавірусу в місті контрольована. Тож працюють контрольно-пропускні пункти у тестовому режимі. Спочатку цієї неділі здійснюється перевірка на температурний стан тіла фізичних осіб. Я маю в виду ті, що пересуваються у транспортних засобах, чи легкового, чи вантажного транспорту, у вигляді з найбільших трафікних навантажень на шляхову мережу. Це з 8 години 30 до 11 години і з 16 години до 20 годин. Працюватимуть КПП до 24 квітня, у разі якщо уряд не подовжить карантинний режим. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Компаніївський район замість Олександра Мороза очолив приїжджий із Херсонщини Віталій Коваленко. Розпорядження про призначення президент Зеленський підписав учора. Про Віталія Коваленка відомо, що він є власником однієї та співзасновником кількох фірм, серед яких ТОВ «Агенція бізнес-розвідки». Також, згідно з поданими раніше деклараціями, Коваленко неодноразово мав намір працевлаштуватися в Національне антикорупційне бюро України. Очільник Кіровоградщини Андрій Балунь теж приїхав в область із Херсонщини. І ще одного голову РДА на Кіровоградщині призначив президент нині. Це людина місцева. Відтак Онуфріївським районом відтепер керуватиме екс-заступник Онуфріївського селищного голови з питань діяльності виконавчих органів Володимир Гамера.
Кропивничанин, погрожуючи пістолетом, украв паску із чоловічого монастиря по вулиці Дніпровській в обласному центрі. Сталося це вчора надвечір. Злодія поліцейські затримали вже за годину. Як з'ясувалося згодом, великодні паски призначалися вірянам. Монахи їх планували роздати у найближчі дні. Ним виявився 38-річний місцевий житель. Раніше цей громадянин притягувався до кримінальної відповідальності за скоєння майнових злочинів. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій». Санкція вказаної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років з конфіскацією майна. У 18 разів Верховна Рада збільшила штрафи за підпал сухостою. Парламентарі посилили адміністративну і кримінальну відповідальність, зокрема за забруднення повітря, знищення або пошкодження об'єктів рослинного світу, порушення вимог пожежної безпеки в лісах і самовільне випалювання трави. Відтак штраф за забруднене повітря тепер зріс до 30,61 тисячі гривень, за знищення або пошкодження об'єктів рослинного світу – до майже 92 тисяч і до 153 тисяч гривень. За спричинення пожежі в лісі – до 1500 і до 15300 гривень. За самовільне випалювання рослинності або її залишків Рада збільшила штраф до 3000 і 21420 гривень. А за випалювання сухостоїв – до 6120 гривень і до 30600 гривень. Від початку року на Кіровоградщині рятувальники гасили понад 300 пожеж сухостою. За даними синоптиків, у середу 15 квітня переважатиме суха погода з мінливою хмарністю. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. Вдень пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів на секунду. По області температура повітря вдень становитиме від 5 до 10 градусів тепла, вночі від 0 до 5 градусів вище нуля. По місту вдень очікуйте від 6 до 11 градусів із позначкою плюс. Вночі температура повітря коливатиметься від 1 до 6 градусів тепла. Радіаційний фон по місту складатиме 15 мікрорентген на годину.